Кажуть, що ріжуть сухостій, а вирізають здорові дерева, говорить житель села Рослуша Олександр Степко. Ви самі ж бачите, що вони вирубують нормальне здорове дерево. Сухостой вони лишають дерева, які вже догнивають, що вони їх не прибирають, якщо це санітарна вирубка. Хорошо, якщо прорідження йде, то подивіться, тут поляна, тут не прорідження, тут сплошна вирубка лісу йде. Після такого господарювання, розповідає жителька села Рослуша Ганна Степко, це вже й лісом назвати неможливо. Вирізають дерева таких порід, як дуб, граб. Ну, то, що можна на даний час ліквідувати, можна продати за гарні гроші. За словами Олени Сороки, дерева на кількох ділянках Рослушанської громади вирізають працівники структурного підрозділу лісомисливського відділу. Ми знали на протязі року, що ці ліси вирізаються і вивозяться. Вони цілу зиму машинами возили ці ліси через село. Ну і вже коли ми зібрали людей, відповідно, які наважились на цей крок, ми приїхали сюди і побачили тут таку картину. Документи, які надали представники окремого структурного підрозділу лісомисливського відділу, не мають юридичної сили, каже представник ініціативної групи Рослушанської громади Ігор Меркулов. Надані якісь викопіювання, котрі не мають жодного юридичного визначення, зважаючи на те, що вони не посвідчені відповідальною особою. Інвентаризація показала 20 гектарів суцільної рубки, розповідає сільський голова Рослушанської сільради Василь Дячок. Третій рік підряд по наших лісах ходять люди, на мою думку, безпідставно і незаконно, і вирізають ліса. Самі собі виписують порубочні талони. Провівши інвентаризацію цього всього, більше 20 гектарів – це тільки суцільної рубки. Я вже не кажу про санітарну. Але ці мої речі документуємо, актуємо, і я думаю, вже найближчим часом зараз будемо подавати до суду. Жодних документів, які погоджують вирубку, сільрада не давала, каже Василь Дячок. З сільською радою вони взагалі не співпрацюють. Що це за фірма, ви знаєте? Агрофірма «Проскурів». На час воєнного стану інспекція не може проводити перевірок, розповідає начальниця відділу аналітичної діяльності взаємодії з громадськістю Державної екологічної інспекції області Наталія Сологуб. За наявною інформацією на сьогоднішній день в інспекції, дану рубку здійснює агрофірма «Проскурів», яка має лісорубний квиток. На сьогоднішній день заборонено проведення перевірок, планових, позапланових перевірок і взагалі заходів державного нагляду контролю під час воєнного стану. По закінченні воєнного стану інспекцією буде проведена позапланову перевірку у відповідності до діючого законодавства. За словами начальниці відділу превенції Хмельницького районного управління поліції Людмили Берестовської, по вирубці лісу правоохоронці проводять перевірку. Звернулися дві мешканки Рослушанської ОТГ про те, що на території їхньої ОТГ здійснюється незаконна вирубка лісу. Дані заяви були зареєстровані у Хмельницькому районному управлінні у єдиному обліку. В подальшому вони будуть скеровані за територіальною належністю, вони зараз вже скеровані в відділення поліції номер 2, де їх розглянуть. І за вже розглядом цих матеріалів буде прийнято рішення по даному факту. Усі документи, каже майстер лісу лісомисливського відділу агрофірми «Проскурів» Костянтин Пушкаренко, мають. Лісорубний квиток. Так. Є з Вінниці лісопатологи, які відбирали дерева, які ріжуться. Так. Є матеріально-грошова, скільки тих дерев йде в рубку. Так, так. Є акт перевірки з екології, є акт перевірки з поліції. Давайте оті, що ви перерахували, пане Костянтин, що ви привезли, показали, те на тому крапка. Все, нема питань. Згодом Костянтин Пушкаренко зателефонував і розповів, юристи фірми йому заборонили давати будь-які коментарі. Наразі Суспільне готове представити таку можливість фірмі будь-який час. Михайло Жило, Олександр Горішевський, новини на Суспільному, Хмельницький.